Короче, так. Далі мене на сумку. Можна замість цієї помадки оце? Так, далі все. Ось так. Замість можна цього есенс. Я просто хочу так. Я просто обвести контур. И вот это здесь вот так сделать. И просто обвести кику. Так. Все. Вот. И так. А, так. Ну, всем пока. Всем спасибо.